Let's be real with our Christianity. Давайте будемо дуже правдивими, справжніми по відношенню до християнства. Let's be real. Будьмо правдивими. For your own sake, be real. Для добра самих себе будьте правдиві собою. You find God's real. І ви зрозумієте, що Бог, Він теж правдивий. Totally real. Абсолютно істинний. You ask him to do something, expect him to do it, and he does. Ти просиш його щось робити, ти очікуєш, що він це зробить, і він це робить. Why? Чому? Because he's real. Тому що він справжній. It's when we play a game, Але коли ми it don't просто work. бавимося, забавляємося, нічого не працює. So we come up with an excuse, І ми потім починаємо вибачатися usually blame it on somebody else. і перевалюємо вину на когось іншого. Well, you know very well, Але it ми didn't дуже work. добре знаємо, що це не працює.